Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У Національному банку 8 серпня 2024 року у День військ зв'язку відбулася презентація нової обігової пам'ятної монети «Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України». Це вже 8-ма пам'ятна обігова монета, випущена в період з 2022 року і третя, що була випущена в цьому році. Тож давайте на неї подивимось ближче, а перед початком не забувайте підписуватись на канал. Презентували нову монету заступник голови Національного банку Олексій Шабан та заступник начальника Головного управління зв'язку та кібербезпеки Генерального штабу Збройних сил України полковник Олексій Науменко. Нова обігова пам'ятна монета продовжує серію Збройні сили України та присвячується українським воїнам-зв'язківцям, які щодня забезпечують комунікацію та управління військами, долають нескладні виклики і загрози, щоб захистити Україну в кібер- та інформаційному просторах. До професійного свята українських військових зв'язківців ми хочемо зробити символічний подарунок – нову обігову пам'ятну монету «Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України». Адже надійний зв'язок в умовах бойових дій потрібен ЗСУ як повітря. Від якісного зв'язку, від самовідданості та мужності зв'язківців, які забезпечують його у надскладних умовах, часто залежить успішність виконання бойових задач, ефективність маневрів, збереження життя наших захисників, а також наближення перемоги, прокоментував Олексій Шабан. Це не просто монета, а символ величезного внеску зв'язківців та фахівців з кібербезпеки у нашу спільну боротьбу за свободу і незалежність. Вона нагадує про ті надзвичайно важливі завдання, які воїни-зв'язківці виконують кожного дня. Перебуваючи на передовій чи в тилу, вдень і вночі вони забезпечують сили оборони одним із найважливіших ресурсів для проведення військових операцій – зв'язком, здійснюють захист інформаційно-комунікаційних систем, ведуть боротьбу у кіберпросторі, демонструючи ворогові міць народу та впевнено стверджують – зв'язок рятує життя не менше, ніж зброя. У сучасному світі інформація стає ключовим ресурсом, а кіберпростор – полем бою нового покоління. Саме тому війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ відіграють надзвичайно важливу роль у захисті України. Це спеціальні війська, які відповідають за планування, розгортання і забезпечення функціонування засобів зв'язку та інформаційних систем бойового управління та оповіщення. Вони гарантують ефективний обмін даними між військовими підрозділами та забезпечують кібербезпеку в умовах надзвичайного чи воєнного стану. Історія цих військ бере початок ще з 1917 року, коли у складі Українського Генерального військового штабу було створено відділ зв'язку. З того часу військові зв'язківці пройшли значний шлях модернізації та адаптації до нових технологічних епох. Важливим етапом для військ зв'язку України став лютий 2020 року, коли в межах реформування військових структур ЗСУ, відповідно до стандартів НАТО, Головне управління зв'язку та інформаційних систем Генерального штабу ЗСУ було реорганізовано в командування військ зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. А з 1 січня 2022 року війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України отримали статус окремого роду військ. На тлі жорстокої війни, що розгорнулась в Україні, крім традиційних бойових дій на суходолі, в повітрі та на морі, точаться не менш напружені битви в кіберпросторі. На аверсі монети зображено малий державний герб України, угорі. В обрамленні давньослов'янського орнаменту по центру розміщені написи «Україна, 10 гривень» півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети 2024 унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи «Сильні тримати зв'язок» і «Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ». У центрі композиції, немов щит, що захищає інформаційний простір, зображено емблему військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. В її основі восьмипроменева зірка в оточенні хрестоподібно розташованих орбіт та перехрещених блискавок. На задньому плані монети схематично зображені лабіринти, які символізують передавання зашифрованих даних через заплутані захисні системи кіберпростору, де точиться невидима війна. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір НБУ», «Обігова пам'ятна монета», «Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ» – 25 штук, номінал 250 та графічний символ гривні.
логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, зображення емблеми військ зв'язку та кібербезпеки ЗСУ, елементи, які імітують лабіринти зашифрованих даних. Обігова пам'ятна монета війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України має номінал 10 гривень, її виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм. Тираж монети 10 мільйонів штук, у тому числі 510 тисяч штук у сувенірному пакуванні. Гурт монети рифлений. 8 серпня – День військ зв'язку. Це свято не лише воїнів, а й усіх, хто розуміє важливість інформаційної безпеки. Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ – своєрідний щит нашої інформаційної сфери, який гарантує стійкість української держави в умовах сучасних загроз. Побачивши вперше монету, я не зовсім зрозумів такий її дизайн. Але коли робив огляд і знайомився з інформацією про війська зв'язку та кібербезпеки, прийшло розуміння її символізму. Вона буде чудовим продовженням серії Збройної сили України і бажаним доповненням будь-якої вибагливої колекції. Напишіть в коментарях до огляду ваші думки про нову монету, буде цікаво почути вашу точку зору. Ну і не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки до огляду, якщо вам було цікаво. До зустрічі в наступних оглядах.